Мої вітання. «Сам удома» 1990 року – це культова різдвяна комедія, яка не потребує представлення, адже стала класикою світового кіно, яке передивляються на Різдво та Новий рік мільйони людей до сьогодні. Фільм під режисерством Кріса Коламбуса розповідає про 8-річного Кевіна МакКалістера, якого випадково залишають самого вдома на Різдво. І все б нічого, та спальний район хлопчика планують обчистити грабіжники. Тож він робить з будинку фортецю і приймає непроханих гостей з усією щирістю американців. «Сам удома» – це весела і водночас зворушлива історія про сімейні цінності, дух Різдва, винахідливість і тепло, що передається через екран. Він символ святкового настрою, саме тому ми його дивимося щороку. Бюджет становив близько 18 мільйонів доларів, а загальний прибуток у світовому прокаті склав понад 476 мільйонів доларів. IMDb – 7,7 з 10, Rotten Tomatoes – 67% від критиків і 80% від глядачів. Нагадую, що спонсори мають змогу дивитися перекази першими. Дякую усім, хто вже доєднався, і приємного. Прекрасним вечором в будинку американської мрії ганяє велика американська сім'я. Зібралися всі родичі і впритул не помічають Копського, навіть його ці атя-тя-тя-тя, не до того. Мама каже, все сімейство приїхало, хоч вішайся, що коїться. Завтра йдемо з дому, тож сьогодні всі збираються. Хлопчисько в кімнату завалився та каже, що дядько Френк не дає телек дивитися, паскудство, а фільм навіть не до 16. Але мама відповідає, що той Френк краще знає. Батько каже, без адаптора напруги поголитися не зможу, буду бороданю тій Франції. Кевін каже, Френк телек не дає дивитися, а то йому альтернативу – поприбирати машинки, бо тітка ледь шию не поломила через них. І ще Кевін у нас винахідник, хімічив з рибальських гачків різдвяні прикраси. Тітка каже, малий, склади свою валізу краще. Ось він, страх кожної дитини – самостійно складати свої речі. Коп в цей час ніяк не знайде дітей, батьки яких саме в цьому домі, а не в Парижі чи ще десь. Каже, дитячий притулок якийсь. Кевін ділиться переживаннями про самостійне складання валізи, але рідня підтримує його словами, що ти і так нікчема, і за тебе завжди всі все роблять. Тож те, що ти малий, не убезпечить тебе від цього страшного завдання. Це дівчисько каже, що він інкомпетентний, тож мама все зробить, щоб знати, що те слово значить. А ще каже, що Фуллер, який вічно коли переп'є і сикає вночі, буде спати поряд з ним сьогодні. Малий біситься і каже, от одружуся і буду жити сам. Геніальна логіка, бо ці люди так бісять, їх так багато. Пацантре в кімнаті теж пакуються, і цей крепкий каже, а правда, що француженки пахви не голять? І так, деякі не голять. Кевін йде на крайнощі і питає База, чи можна поспати в нього, бо не хочеться дихати сечею Фуллера, але план провалився. Після чого вони чують, як старий Марлін сніг прибирає, і старший закидає історію про те, як цей дід у 58-му всіх рідних лопатою перебив і от тепер тут переховується. Доказів нема, бо тіл нема. А це тому, що він тою сіллю, що дороги посипає, лише прикривається, а насправді там тіла, що стають муміями. Ви можете подумати, що кур'єр переграв у Need for Speed, але ні, то щоб купу піц вчасно доставити і гроші за те отримати, інакше в житті не відпрацює. Зараз тільки аварію пофіксить і все буде добре. Які ж вони угарні, я не можу. Коп розпитує, хто ви, що ви і куди їдете, але ті десь на своїй планеті. Кур'єр каже, 122,50 давайте, але піци забирає Френк і каже, дім не мій, тож платить брат. А ось і брат, містер МакКалістер. І як виявляється, коп просто перевіряє, чи в будинку достатня система захисту, бо канікули і крадіжки посиляться. Тож мен йому розклав, що будинок весь на автоматиці, і пішов вечеряти. За столом обговорюється нагальне питання, чи треба Санті проходити митницю. А дійсно, оплату піци спихнули на маму, а Кевін каже, де моя сирна? Та Баз її вже втоптав, а Фуллер пепсі випив, тож Кевін ще більше димить і накидається на брата, бо все воно бісить. Але замість пофіксити ситуацію, лише всіх розтормошив, напої розлив, Фуллера придавив і винним залишився. Яка дискомфортна сцена, повна несправедливості. Кевіну кажуть сказати добраніч, тож він каже добраніч Кевіне і відводять нагору. По дорозі мама за піцу гроші віддала і копу про завтрашній відліт в Париж розказала. І поки виховний процес продовжується, золотозубий каже, дім в надійних руках. Мамка каже, ну чого з тобою одним вічно біда, марш на 3-й поверх, але там малому страшно, і те, що Фуллер прийде, ситуацію не врятує, він мочить ліжко. Вибачення не допомогли. Тож малий каже, манав я ту родину, прошу у Санти, щоб лишив мене одного із кінцями. Мама каже, якщо зранку родина зникне,
зникне, ти дуже шкодуватимеш, але малий стоїть на своєму. Кайфовий третій поверх, скажу я вам, я б тут жив, теж мені. Ніч видалася вітряна, тож дерево ломиться і дроти рве, від чого електрика зникає, і ха-ха, в Україні не жили, відразу помітно. Ідеальне місце для статуї вибрали. Таксі не вдупляють, чому в них рація не робить, а все ж тому, що проспали. О, це вже дійсно страшне. І починається. Це Мерфі, і такого пацана знає кожний. Говорить і розказує про все питає і всюди лізе, а до нього нікому нема справи. Піплів багато, тож щоб всіх не загубити, треба перекличка, в яку той Мерфі і потрапив. Рейс через 45 хвилин, і Френк – це той тіп, який вічно бубнить, як все хріново, і що нікуди вони тепер не встигнуть. Електрик каже, світло є, а от зв'язку не буде ще пару днів. Та яка їй до того різниця зараз? Гезер запевнила, що всі на базі, тож погнали. До речі, ця сцена знімалася дуже довго, бо багатько людей. Літак уже зачинений, але добра тьотя каже, та встигнете. І які ж кайфові місця. Френк відразу каже безкоштовного шампанського на касу, а мама хоче сподіватися, що нічого не забули. Кевін мрії здійснюються. Поки американські авіалінії прямують до Парижу, Кевін відлив, телек включив і намагається проснутися. Такий смішний. Френк каже, справжній кришталь, ти той сховай у сумку, реально ж справжній. Батька не мучить сумління, що діти в 2 класі, бо він в дитинстві лише на фургоні до тітки катався. А Кевін батьків не знайде. В кімнаті база теж лиш паук, в страшному підвалі лише страшний котел, від якого доводиться тікати. А оскільки машини на місці, малий доходить висновку, що в аеропорт вони не поїхали, а значить бажання здійснилося. Він згадує всі образи і розуміє, що все, хата моя. А значить, час здійснити всі потаємні бажання і нарешті записатися на безкоштовний тест-драйв професії від GoIT, бо дорослішати треба вже зараз, щоб потім було за що в магазин ходити. А робота, яка не приносить задоволення та гідні умови життя, не влаштовує. GoIT дають шанс безкоштовно спробувати себе в 5 найпопулярніших професіях: веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект чи тестувальник, аби обрати те, що подобається найбільше. Зараз багато можливостей працювати віддалено на компанію чи фрілансером з гідною зарплатою у доларах і, звісно, досхочу їсти морозиво, а професій ще більше, тому щоб було легше зрозуміти, що підходить саме вам. Реєструйтеся на тест-драйв професії, проходьте до кінця і отримуйте знижки від GoIT в додачу. Пропозиція обмежена в часі, тому переходьте за посиланням в описі під відео або скануйте QR-код вже зараз і вперед освоювати круті професії. Кевін же стрибає з попкорном на ліжку батьків, бігає по хаті, риється в речах база, але кому ті голі зади треба? От пітарди тема, і ніхто прогнати його не може. Косплеїть найкращого стрільця з пневматики, влаштовує срач і, саме головне, їсть багато морозива і дивиться янголи з чорними душами. Щоправда, коли тупа, бридка, боягузлива пика отримує свинець, малий отримує дитячу травму. Материнський інстинкт спрацьовує вночі в повітрі, через що вона не може позбутися думки, що щось все-таки забули. Але це норм відчуття після метушні. Єдине, що, гараж завтикали, але не страшно. Страшніше те, що забули Кевіна, який, ігноруючи всі закони фізики і стіни будинку, вирішив покататися на санях. Але може головне вірити. Поки всі втішають жінку, Френк каже, це страшне, але я теж забув окуляри, якщо тобі стане легше. Події переносяться у фургон злодіїв, один з яких і видавав себе за копа, тому знає всю інфу про цей квартал. І підтверджує свої знання графіком включення ілюмінацій. От що значить жити без Росії під боком. Кажуть, будинок перлина, а оскільки всі в Парижі, тож ломи в руки і вперед. Ну, які ще мульти дивитися перед Різдвом. Бусифіковані малого розбудили і через підвал намагаються зайти. Та хлоп фари повмикав і додіків злякнув. Знали б вони, як його злякнули, та все ж ризикувати ніхто не став. Після посадки всі рвуться до телефону, який мамка віджимає силою і дає рознарядку дзвонити всім по вулиці. Кевін під ліжком тим часом розуміє, що лише боягузи ховаються під ліжком, а оскільки він вже господар хати, не можна так. І, зібравши волю в кулак, кричить, що вже нічого не боїться, для чого не зрозуміло. Та це чує старий Марлі, і малий, який тільки перебоявся, знову боїться. У поліцейському відділку переадресовують на відділ допомоги родинам, який, вислухавши все сказане, перераховує по списку дурні причини власної допомоги. Але ж ні, дитина просто забута вдома. Треба, щоб хтось просто глянув, чи все з нею добре. У сусідів, до речі, теж одні автовідповідачі. Маму знову переадресовують до копів, і результатом є посланий до Кевіна патруль. Та малий думає, що хату
дід штурмує і поліцейським двері не відчиняє, тож ті ні з чим халатно повертаються виконувати свої обов'язки. Рейсів назад немає, взагалі пусто. Надзвичайна ситуація не врятує. Найближчі через 2 дні. Батя каже, що всі вже дуже втомилися, треба діяти за планом, і вже від роба будемо з поліцією контачити. Та мама ж лишається в аеропорту у резервній черзі, якщо з'явиться місце, щоб полетіти першою. Який прекрасний фільм з прекрасними цінностями. Кевін вкотре перебоявся і вдає дорослого. Каже, юзав то, що діти не використовують. Єдине, треба щітку нову купити. І довершує все фірмовим криком. Потрібні речі лежать, як завжди, найвище. Тож, намагаючись реалізувати геніальний план, він ламає ту поличку і випускає спайдера. Проте заначку база все ж знайшов. На вулиці палить фургончик, але думає, що Мерфі просто нікуди не поїхали. Он вони, найкращі злодії століття. Один грається, другий шумить. В цей час на автовідповідач прилітає повідомлення від Макалістерів. Тож злодії розуміють, що треба ще один трай. В магазі малий докопався до жінки, чи рекомендовано цю щітку спілкою дантистів, а воно ж хрінь його знає. Та вже немає значення, бо Марлі прийшов і таким страшним виглядає, що Кевін і заплатити забув, так втікав. За ним погнався Копський, але то як корова на льоду догнати не вийшло. Тепер він злочинець. А Марв хату затоплює негідник, каже, що то візитна картка наша, мокрі бандити, і під сварки ледь не збивають малого. Тут, до речі, сцена зворотна, бо дим йде в машину. Мужики кажуть, уважніше чи що, і бажаючи щасливого Різдва, Гаррі блимає з зубом. Малий розуміє, де такий бачив, і, наваливши купу, пішов. Гаррі ж не пам'ятає, хто він, то треба прослідити. Он, непомітність у всьому вигляді. Але то занадто вони тупі, навіть не розуміють, чому він тікає. Заховавшись в інсталяції, скидає хвіст і розуміє, що так просто вони не відстануть. Треба готуватися. Ввечері Гаррі та Марв в шоках дивлять, як катуса в Макалістерів, а то Кевін десь манекенів набрав і денсить за всіх. Але додіки розуміють, що сьогодні лізти в будинок, точно не варіант. В Парижі по телевізору фільми французькою, а це значить, що кінотеатральний вечір скучний. Батько теж не може сконектитися з кимсь там через французьку. Одна з дівчат каже, дурня якась, Кевін там сам, мама в аеропорту, а базі, що то все буде йому наукою, сам винен і нічого з ним не станеться. Бо, по-перше, не можна, щоб йому базу так пощастило, в будинку є сигналізація і живуть вони на найнуднішій вулиці Америки. Нічого життя не вчить. Їсти хочеться, але щоб не світитися, Кевін вирішує розіграти сценку з янголів, тож кур'єра дрючить Дон Мафії. Кевін кидає йому $12, але фільм не зміниш, тож за грошима слідують постріли. Кевін кайфоне зараз від сирної піци. Мама вже душу якійсь бабці продає за квиток і навіть не справжній Ролекс готова віддати, бо хто там розрізнить, і каблучку. Але Вусань каже, нам в п'ятницю не треба летіти, сьогодні треба. А сережок в неї і в своїх досталь, сорока така. Та матір у відчаї все ж переконує і сідає в літак, який летить ближче до Кевіна вже сьогодні. Кевіну ж якось невесело вже. Каже, що ж в жарті ви не розумієте, камбекайтеся, буду слухняним. Але то спить все одно на найкращому ліжку в домі. І сподобалося ж Кевіну, допоки все те купувати не доведеться. Але ти не дорослий, якщо не будеш робити те, що не хочеться. В магазині в продавчині трохи підозр. Мені завжди так цікаво дивитися, що в них за бренди в 90-х, бо я про Tide почув, мабуть, лише в 2010-му. То для дітлахів, а це купон на знижку. Все як треба. На питання, де батьки, то мама в машині, тато на роботі. Більше не скажу, бо ви стренджа. І культовий момент. Ще один. Ох, ці хатні справи. Я теж перестав боятися темряви, коли зрозумів, що треба боятися відсутності грошей. Зранку додіки не розуміють, що там відбувається. То повна рукавичка, то нуль на базі. Марв пішов перевірити і дупу Кевіна від проникнення. Погано я сказав, але хай вже буде. Вкотре рятують янголи. Марв почувається, ніби підслуховує розбірки мафії, а хлопчак тим часом пітарди в кастрюлю запхав, щоб ефект посилити. І спрацювало ж. Марв каже, нас випередили, там клята бійня. Снейкс, та ти що, треба валити звідси. Але Гаррі розумом вдався трохи більше. Каже, чекай, глянемо хто то і в разі чого всі пограбування на них повісимо. В новому аеропорту через Різдво знову 0 вільних місць, а в цієї є квиток. Зараза. Мама каже, слухайте, за 3 дні так і не спала. 7 кіл пекла вже пройшла. І де я тепер? В якомусь Скрентоні. Не можна так позбавляти людей надії. Це чує здоровань у жовтому і каже, я Газ Полінський, король польки. Полька, полька, полька. Та хто це, так і не зрозуміло. Але сенс в тому, що вони теж у лайні. Рейс їх відмінили, тому будемо їхати фургоном на прокат. Якщо ви не проти компанії незнайомих чоловіків, які люблять польку, давайте з нами. Ура! Мокрі бандити слину пускають, а Кевін ялинку на Різдво пиляє, тож стає зрозуміло, що їх дурить дошкільня. Кевін ялинку прикрашає і у відображенні бачить Гарріса. І такий, та, мені треба твоя допомога.
друга, та план не спрацьовує, він удома сам. З вікна Кевін підслуховує, що бандюки ввечері повернуться, бо цей будинок іде фікс, у них не можна пропускати, а оскільки діти, як і Марв, бояться темряви, повернуться після 9-ї. Ні, ну польку чекання тільки так. Воно і не до того, але вже як є, хоч додому доїде. Кевін прийшов до Санти, але в того вже кінець робочого. А ви думали, Санта за гроші працює? Ще й оштрафували, гадство. Кевін знає, що він не справжній, бо він великий, але знає, що той працює на нього. Тож треба переказати, що замість всіх подарунків цього року треба повернути сім'ю. І навіть дядька Френка. План надійний, як швейцарський годинник. В Санти вже нічого не лишилося, але не можна відпускати малого з пустими руками. Тож ось тік-так. По дорозі додому Кевін бачить, як всі тусять в сімейному колі, і вирішує зайти в церкву, з якої чує хор. Дуже гарно співають. Але тут старий Марлі сидить, тож Кевін знову оціпенів, а Марлі підійшов і каже «Щасливого Різдва» і питає, чи можна поряд сісти. Каже, це моя онучка в хорі, і щоб вітався з ним, коли зустрічається. Живуть вони поряд, тож нічого боятися, бо все, що про мене говорять, неправда. Кевін не може присягнутися, що був в цьому році слухняним, і тому, мабуть, і треба приходити до церкви, і зізнається у всіх своїх викрутасах. Та все ж він любить свою сім'ю. Марлі каже, що з родиною завжди так. Ти в глибині їх любиш, але забуваєш про це і часом можеш образити, а вони тебе. І не через те, що ти такий малий. Марлі каже, що прийшов послухати, як співає онучка, бо для сина він небажаний гість. 5 років тому вони посварилися і сказали один одному, що не хочуть бачитися. Кевін каже, якщо ви сумуєте, то просто подзвоніть. Але Марлі боїться, що той йому не відповість. Та сенс в тому, щоб спробувати, бо ніхто ж не знає, як буде насправді. До того ж, дід застарий, щоб боятися. А сам Кевін хвалиться, що йому вже не страшні, наприклад, підвал і піч. Кевін каже, щоб перестати боятися, треба подзвонити. І якщо навіть на свята нічого не вийде, вже хоча б не буде чого боятися. Тиснуть руки і бажають щасливого Різдва, та й розходяться. Марлі дуже крутий, що персонаж, що актор. Під Щедрик тільки Керол, Кевін біжить до хати і починає готуватися до оборони. План є, машинки є, воду залив, дверну ручку опік, чорний вхід захищено, сходи з цвяхом на базі, шлях евакуації теж продумав, клей та пір'яна пушка, прикраси під вікно і павук. А також підкріпитися перед боєм. Дякує Богу за напівфабрикати і знижки, але поїсти все ж не встигає. 9 година. Пневматика в руках і ніякої паніки. Хлопці кажуть, що знають, що він там сам, давай відчиняй, але Гаррі пізнав нові відчуття. Тож Марв, щоб з'ясувати, що то було, лізе пикою на ще один постріл. -2. Треба, як справжні професіонали, розділитися. Під ноги Гаррі не дивиться, не до того, тож розбився. Марв, до речі, теж забув, як виглядає лід. То там дуже слизько. Гаррі, я вірив в тебе, але після другого разу ти цю довіру розвіяв. Лом Марва мав допомогти, але Кевін справився з цим краще, просто не зачинивши двері. Тож цей геній на стрьомі до лампи дійшов і увімкнув функцію прасування обличчям. Раком боком Гаррі теж доліз до дверей і ніщо хоча б далі дивитися, опік руку. Добре, що хоч сніг є. Самий неприємний момент фільму – це як Марв вперто йде до цвяха пробити ногу, і в нього, звісно, це виходить зробити. А Гаррі життя трохи та навчило, але цей момент в захисті будинку вже дещо нове. Ох, цей рятівний сніг. Марв, намагаючись евакуюватися, знову розбився, а в Гаррі нова зачіска. Злий собака страшне. На звуки хлопця він влітає в кімнату, потрапляє в мухоловку і довершує це все пір'ям. Марв же лізе чітко у вікно з іграшками і вкотре не береже свої ноги, а новонароджене курча ще більше зле. Обмінявшись поглядами, агриться на Кевіна, який чекає їх на другому поверсі. Знали б батьки, для чого малому машинки купляли. Наступними в хід ідуть бляшанки, і якщо Гаррі ще трохи та ухиляється, то у Марва з реакцією гірше. Ну ладно, то Гаррі пощастило. Марв каже, та що це за абракадабра, він же малий хлоп, як ми його не здолаємо. І в тебе, до речі, зубів поменшало. Малий копам інфу про бандюків скинув, назвав адресу Мерфі і, тікаючи на 3-й поверх, все ж трохи попався. Але павук сейвить Кевіна, перемикаючи увагу на себе. Тож Кев готується до евакуації, а Марв до удару. І, звісно, промазує баран. Хлоп полетів і вже був на дереві, коли мокрі бандити добігли до місця призначення. І з цього моменту естафету тупості взяв Гаррі, бо він каже, малий копам з халабуди ж не подзвонить і навмисне хоче, щоб ми зараз спустилися і потрапили в чергові пастки. Тож го лізьте. Марв манав падати з 3-го поверху,
поверху, але за другом хоч в колодязь, а падати все ж доведеться, бо Кевін має ножиці. Тікаючи в будинок Мерфі, Гаррі каже: чекай, робимо ж все як він хоче, давай ще раз спробуємо інакше. Справді мокрі бандити ще й перехитрили. Повісили на двері і кажуть: все, будемо ламати, палити й бити. Але Марлі зі своєю лопатою думає інакше. Копи як в кіно, а Кевін кайфує. Як розумно лишати щоразу відкритими крани. Тепер знатимемо, хто то все пограбував, каже коп. Дурні. А Марв кричить: ми мокрі бандити, мокрі. 8 років ентузіазму перемогли 42 тупості. Кевін сам на Різдво, а мати каже, що погана така сина завтикала. Але Жовток каже, що не все так погано. Он подивись на нас, ми завжди в дорозі, близьких майже не бачимо. Джо не пам'ятає, як дітей звати. Зігі взагалі не пам'ятає, коли востаннє їх бачив. А Едді краще про нього книжку б не писати. А він сина, їдучи у відпустку, не забував, але в похоронній залі так. Але ж все нормально, через 1,5 місяці навіть розмовляти знову почав. Різдвяним ранком Кевін з надією, що бажання збулося, бігає по будинку, але все марно. І на дворі нікого. Та саме тоді мама доїхала додому. І ось вона, зустріч, від якої хтось плаче, а хтось думає: та чому ж в Кевіна така кисла міна? Ой, та ладно, вибачаються, обіймаються і все таке. Після чого завалюється і решта, і Баз дає респект за те, що той хоч хату не спалив. Вони добралися рейсом, якого мати не стала чекати. Кевін каже: в хаті все є, я був в магазі і ще трохи байдикував. У фіналі батя знаходить золотий зуб Гаррі, а Кевін дивиться у вікно, де ще зворушливіший момент воз'єднання Марлі з сином та онукою. Ось так вік не завжди вирішує, і часом вустами дитини звучить не менше істина, ніж вустами дорослого. Що ж, ось такий фільм зняли у далекому 1990 році. Це прекрасний фільм з нестаріючими прийомами, мораллю, жартами та зворушливістю. Це воістину культовий фільм на Різдво. Якщо ви дивитеся це у 2024-му, то щасливого Різдва із прийдешнім новим роком. Давайте зробимо так, щоб далі було краще. Якщо у 2025-му, сподіваюся, ми живемо в кращі часи. Спонсори мають змогу дивитися відео першими, за донат буду окремо вдячний. Всі посилання в описі, там і знайдете розіграш мишки в мене в телеграм-каналі, якщо він ще актуальний. Може бути непоганий подарунок. До зустрічі в наступних фільмах.